Правоохоронні органи розслідують бійку, в якій постраждала дружина одного з прокурорів Рівненського району. Вона стала випадковою жертвою хуліганів, які з'ясовували стосунки поблизу кафе у Стаса на вулиці Дубенській. Спершу молодики погрожували один одному та перехожим пістолетами, після чого дістали біти та стали трощити припарковані авто. Одним зі свідків бійки став рівнянин Микола Ємець, який після гри у футбол повертався додому. Під'їхали до кафе Стаса, зупинились. Тільки вийшли з машини, я пішов, ми ще навіть всередину не заходили. Тільки підійшли туди, чи навіть не всі з машини вийшли. Зразу ударили, я впав під машину. Зразу біти почались, валили там машини, всі там кучу ж машин набили. Стріляти почали. Там питались їх зупинити, то вони зразу газом в лице, біти пішли в ход. Там одному, один нейрохірургії лежить, там, не знаю, там людина, яка там відпочивала в нейрохірургії, тому побили машину. Там цей футболіст, що зі мною був, теж лежав там, одливали його. Загалом хулігани пошкодили 4 автомобілі. В одному з них сиділи дружина та дитина співробітника Рівненської районної прокуратури. Жінці склом поранило око. Стосовно факту хуліганства, яке сталося 25 березня, на сьогоднішній день слідчими Рівненського МВ порушено кримінальну справу. Санкція цієї статті 296 передбачає покарання позбавлення волі до 5 років. Стосовно тих, хто був причетний до цієї бійки, зараз проводиться досудове слідство. На сьогоднішній день можна говорити, що постраждали в цій бійці двоє чоловік. Це чоловік і жінка. З прокуратури я не знаю цього чоловіка взагалі. І як я вже з'ясував пізніше, тобто я зустрічався з ним, бо в прокуратуру всіх визивають. Я з ним зустрічався, він під'їхав взагалі і зупинився за моєю машиною. Після чого його ще машину так само побили. Він приїхав з жінкою туди. Жінка, ще одна жінка була. Дитина мала. Тобто вони ще відкривали двері, пістолет доставали на жінку, вона там наробила крику, що ви робите тут, дитина. Тобто все, закрили двері, повтікали. Микола Ємець також став жертвою хуліганів. Після бійки його звільнили з лав Державтоінспекції, нібито за те, що про цей інцидент не повідомив до міліції. В газеті написано, чого я не повідомив працівників міліції. Тобто мене б'ють, мені, виходить, треба було хватати телефон, дзвонити 102. Хоча патрульну службу зупинили, ще мій кум сідав разом з ними, показував, куди вони побігли всі. То як це не повідомили? То ж повідомили. Встановлено, що свідком цієї бійки був працівник ВДАІ, якого вже звільнено з органів внутрішніх справ за те, що він не повідомив своє керівництво та безпосередньо чергову частину. Розслідування не було ніякого. Мене зразу той вечір мені сказали писати рапорт. Я вже приїхав додому, я вже вдома сидів. Вдома вже пройшло години 3 після того, напевно. Мені позвонили, сказали, їдь в міський відділ. Приїхали співробітники, забрали, я приїхав туди, там зразу. Що там був, так, все, того уволить. Тобто ніхто не питав, що там, як там, чого. Я питався розказати, але там безполезно, ніхто не слухає. Своє звільнення Микола Ємець вважає несправедливим, але оскаржувати його не буде. Каже, просто опинився не в тому місці, не в той час. Нині всі обставини бійки, в якій постраждала дружина прокурора, з'ясовують слідчі Рівненського міськвідділу міліції. Подробиці справи правоохоронці обіцяють розповісти пізніше.